Весняні прогулянки не в радість? Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії. Сьогодні в цій кімнаті мешкає 6-річний собака на прізвисько Бім. Він спить на дивані, на якому раніше відпочивав його господар. Глибокі сумні очі тварини одразу дають зрозуміти. Вона досі чекає на свого друга Стьопу. Чекає вже 4,5 роки. Степан народився і виріс у місті Краматорськ на Донеччині. Був різностороннім юнаком. У свої 16 встигав все. Брав участь в шкільних театральних виставах, грав у КВН, допомагав місцевому дитячому будинку і мріяв стати професійним футболістом. В 10 класі хлопчина вже захищав ворота юнацької команди «Авангард». У старших класах Степан зацікавився політикою, пригадує його мама Сталіна. Пробував себе в ролі президента шкільного класу, багато читав на цю тему і навіть сперечався з дорослими, коли мова заходила про майбутнє України. В соцсетях сидів, об'ясняв людям, причому навіть доволі таки по-серйозному, тобто не скажеш, що 16-літній мальчишка писав. Квітень 2014-го. У Краматорську починаються проросійські мітинги. Бойовики ДНР захоплюють контроль над містом. І Степан не залишився осторонь. Хлопець організував допомогу нашим бійцям. Разом з друзями носив їм воду та харчі. Зривали сепаратистські прапори, роздавали листівки з написом «Краматорськ – це Україна». Кого я должен, да, бояться на своїй донбаській землі? А от Краматорськ – це Україна. Місцевим сепаратистам не подобалася позиція Степана. Йому неодноразово погрожували розправою. Тому в червні хлопець змушений був залишити Краматорськ і поїхати до друзів у Київ. Але за кілька тижнів місто звільнили українські бійці. Степан одразу спішить додому. Мав їхати через Харків, але квиток купити не зміг, тому повертався через Донецьк. В той час потяги ще ходили зі столиці до окупованого міста. Про свою поїздку батькам не сказав, бо хотів зробити сюрприз. Там його задержали, тому що ребенок такий рослий, спортивний був. Скоріше всього, не остановили і на риття окопів вирішили відправити. За добу мамі Степана подзвонили і повідомили, сина заарештували. Жінка одразу відправилась до Донецька. Там дізналася, що Степана нібито перевезли в селище Горбачево-Михайлівка. І більше – жодної інформації. Ходили, искали, заглядывали в каждый брошенный дом. Везде, там, в какие-то подвальчики. Думаем, где-то они его держат. Сталіна шукала сына самотужки. Ходила с фотографией в руках по улицах оккупированного селища. Розклеювала оголошення и розпитувала кожного місцевого жителя, чи не бачив той її сина. Але марно. Від безвиході Сталіна пішла на ризик і звернулася по допомогу до ватажка ДНР Захарченка. Підійшла до нього просто на вулиці. А пішов просто, остановився, винужден був послухати, що я говорив. І на наступний день він сказав, що вашого сина розстріляли. Але місце, де вбили хлопця, його мамі не зміг вказати жоден бойовик. За півтора місяці, пригадує жінка, разом з чоловіком перерили все навколо Горбачево-Михайлівки. Все безрезультатно. Тіло Степана згодом вказали самі бойовики. Один з них вирішив очистити совість і привів матір до місця, де закатували її сина. 5 жовтня 2014 року в Україні святкували День вчителя. Але того дня замість квітів та привітань вчитель Краматорської середньої школи Сталіна Чубенко пережила те, що й ворогу не побажаєш. Вона мусила упізнати тіло своєї дитини. І та футболка була у нього на голові, тобто вони, видимо, ну, страшно було в очі смотреть, на голову футболку наділи. Руки за спиною скотчем зав'язані. Сняли, ну такі ідейні, сюди ж з нацика кросівки сняли, не побрізгували. Вбивці зробили 5 пострілів, кожен з яких став для Стьопи смертельним. Злочин скоїли троє бойовиків з батальйону «Керч» – Погодін, Москальов та Сухомлинов. Їх оголосили в розшук в ДНР і засудили до довічного ув'язнення. Одного з них, Погодіна, навіть затримали в Росії, готові були передати на суд в Україну. Але невдовзі відпустили. Мені в Генеральній прокуратурі Росії відповіли, що
Мы его выпустили. Да, действительно, он обвиняется. Все, мы его задержали, но мы его выпустили, потому что необходимые документы Украина не предоставила. Пізніше держава нагородила Степана Чубенка орденом Народного Героя України посмертно. Щороку в пам'ять про патріота в Краматорську проводять футбольний турнір. Але для Сталіни це лише маленька втіха. Жінка досі не може повірити в те, що вже ніколи не зможе обійняти і поцілувати рідного Степу. Мені до сих пор не віриться, кажеться, от дзвінок, що він прийде, а вдруг чудо случиться. На диво сподівається і собака Бім. Щойно почує шерех за вікном, застрибає на підвіконня і видивляється, чи не Стьопа раптом повернувся додому.